Прошу. Починаємо. Добрий день, шановні пані і панове, члени наукового товариства імені Шевченка в Канаді, колеги, друзі і гості. Мене звати Анна Ференс, і як перша заступниця голови наукового товариства мені припадає приємність привітати вас з новим навчальним роком на цій першій доповіді товариства цього академічного сезону під назвою «Свобода слова в умовах війни. Як змінився український медіаландшафт?» І це «Як змінився український медіаландшафт?» На екрані присутні зі мною доповідачка Діана Дуцик, голова наукового товариства Шевченка в Канаді і політолог Західноонтарійського університету Western University Марта Дичок і референт імпрез нашого товариства Христя Колос. Особливо вітаю доповідачку Діану Дуцик, засновницю та виконавчу директорку Українського інституту медіа та комунікації і викладачку Могилянської школи журналістики. І складаю щиру подяку їй за те, що долучається до нас за допомогою відеозв'язку з Києва, де зараз вечір 213-го дня російського повномасштабного вторгнення в Україну. Своїм виступом вона дарує нам рідкісну нагоду поспілкуватися з українською медіаексперткою на актуальну зараз тему, коли українські засоби масової інформації являються важливим інформаційним фронтом в гібридній війні Росії проти України з усіма жахливими і болючими наслідками, про котрі ми поступово довідуємося. Пригадую всім, що всі доповіді записуються. Записи доступні на каналі YouTube НТШ в Канаді, на котрий можна вийти найлегшим способом через веб-сторінку товариства ntsh.ca. До кінця грудня доповіді будуть відбуватися віртуально через платформу Zoom. Сподіваємося, що доповіді повернуться до традиційного формату наживо в Торонто, починаючи з січня нового 2023 року. Плануються дві конференції. Перша в жовтні на тему «Переклади», яку організує професор Максим Тарнавський. Опісля – чергова річна конференція «Члени НТШ в науці». Прошу слідкувати за повідомленнями про наступні доповіді. Члени НТШ в Канаді будуть пам'ятати, що 16 травня цього року відбулися дворічні загальні збори товариства. На зборах ухвалено нову дирекцію і вибрано нову голову – доктор Марту Дичок, котра перебирає лідерство від довголітньої відданої голови доктор Дарії Даревич з її благословенням. Доктор Даревич лишається членом дирекції, як бувша голова. Дякую членам дирекції, котрі спричинилися до організації і запису цієї імпрези. В першу чергу, наші здібні референтові імпрез, пані Христі Колос, як і також референтові інтернету панові Ростиславу Кульчицькому за вирішення технічних питань з допомогою інженера Олеся Дуницького, референтові соцмережі магістрі Надії Кирилюк і голові товариства доктор Марті Дичок. Рівно ж дякую нашим спонсорам за підтримку, зокрема Конгресові українців Канади, відділ Торонто, фундації BCU Foundation, телевізійним програмам «Контакт» і «Форум» і радіопрограмі «Пісня України». Дякую вам за увагу. Тепер попрошу доктор Марту Дичок представити доповідачку і провести імпрезу. Марто, тобі слово. Дякую. Вітаю всіх на нашій першій імпрезі нового сезону. Мені надзвичайно приємно вітати нашу доповідачку Діану Дуцик. Діана Дуцик є одна з найкращих медіа-експертів в Україні. Вона вже багато років, я тут дивилася, 27 чи 28 років працює в сфері журналістики. Діана народилася в Тернополі, почала свою кар'єру як журналістка, працювала для газети, якщо я не помиляюся, «Україна Молода». Тоді переїхала до Києва, де вона розгорнула свою журналістську діяльність, працювала редактором
газети без цензури, різних видань, пік, що там ще було, главред. І також працював довший час на Media Sapiens. Це одна з найавторитетніших дослідницьких таких веб-сторінок. Діана також є викладачем в школі журналістики Національному університеті Києво-Могилянська академія. Кілька років тому Діана Дуцик заснувала Український інститут медіа і комунікацій. Це є один з провідних дослідницьких інститутів, власне, в цих питаннях в Україні. І це ще не все. Діана ще є також членкинею комісії журналістської етики. І я не знаю, як вона знаходить час на це все. Вона ще друкує наукові статті. І на різні теми її статті дуже часто цитуються. І одну статтю, яку ми спільно написали рік тому, вийшла в збірці From the Ukraine to Ukraine. І це є огляд розвитку засобів масової інформації за 30 років незалежності в Україні. Сьогодні Діана буде говорити, представляти нам дуже важливу тему, як виглядає питання свободи слова в умовах війни. Дуже дякую, що ви долучилися, Діана. Вам слово. Дякую дуже, Марто, за таке представлення. Я розчулена цим. Вітаю і дякую за запрошення, і вітаю всіх з Києва. Хоч у нас тут тривожно, але життя триває, і тому тривають багато процесів в різних сферах. Вони мають тривати, мають продовжуватися, і ми маємо з вами про них говорити, попри ту війну, яка все ще є в Україні. Зараз я спробую зробити демонстрацію свого екрану. Ви мені скажете, чи все гаразд. Так. Є? Все добре? Добре. Тоді я почну, мабуть, трошечки із такого філософського вступу. Якби мене запитали, яким словом я б позначила, назвала те, що відбувається зараз в українському інформаційному полі, медійному полі, і що відбулося після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я б назвала це слово «трансформація». Все, що було, що відбувається після 24 лютого, в мене таке враження, що воно плавиться у вогні війни. І в медійній сфері в тому числі. І ця трансформація відбувається на різних рівнях. В першу чергу на особистому рівні, бо кожен переживає дуже суттєві особисті зміни і переосмислення професії, зокрема професії журналіста, і себе в цій професії. Я знаю це від багатьох колег, з якими спілкуюся. І знаю це по своїх відчуттях, які теж переживаю весь цей період часу. А ми багато всього переосмислюємо і по-новому, напевне, відкриваємо для себе в тому числі. Але також це відбувається трансформація і на системному рівні, на рівні всієї медіасистеми. І сьогодні я буду говорити більшою мірою для вас саме про системні зміни в нашому медійному полі, бо вони дуже кардинальні, дуже радикальні, ці зміни, які відбуваються. Хоча треба сказати, що, звичайно, будь-які зміни, так само і ці зміни, рухають конкретні люди. І це так, можливо, парадоксально звучить, але також ці зміни і змінюють долі іноді драматично багатьох людей в професії. Власне, я маю почати із того, що було до 24 лютого, тому що це теж важливий момент, про який треба сказати. Ми мали 30 років незалежності, коли формувалася певний тип медійної системи. На сьогодні ми, ну, більшість експертів називають цю систему олігархічною системою медіа. Її формування і її становлення почалося в 90-х роках і, власне, тривало фактично весь період незалежності.
І ця система олігархічна викликала багато запитань і багато критики, в тому числі і з боку наших західних партнерів, з боку європейських партнерів, адже Україна рухається в європейському напрямку, в Євросоюз, і часто лунала критика цієї системи, яка утворилася, сформувалася протягом 30 років незалежності. Ми мали декілька ключових олігархічних медійних груп. Це група Інтер, якою володіли, ну і наразі володіють Дмитро Фірташ, Сергій Льовочкін. Це група 1+1, де власниками, ключовий власник там Ігор Коломойський, хоча акції має також і невеликий відсоток, і Григорій Суркіс. Це також Starlight Media, де власники є Віктор та Олена Пінчуки, це дочка колишнього президента України Леоніда Кучми та її чоловік. Це також Ренат Ахметов і медіагрупа «Україна», яка вже перестала існувати, і я про це скажу трішки пізніше. І це також Петро Порошенко, який є власником п'ятого та прямого каналу. Хоча формально минулого року він передав акції своїх медійних ресурсів колективам цих телеканалів. Але тим не менше до цього часу ці телеканали пов'язують його ім'я. І десь от там внизу на слайді ви бачите фото Віктора Медведчука, такого злого генія України. Мабуть, тут недоречне слово генія, так. Але він завжди був по темну сторону. І ось ця людина кілька років тому також створила свій пул медіа, долучилася до створення і формування пулу медіа, групи телеканалів, які набрали швидко вагу в медійному просторі і які фактично були основними каналами, які просували російські наративи в українському інформаційному полі. Незадовго до повномасштабного вторгнення, перед 24 лютим, було прийнято рішення, Рада нацбезпеки і оборони прийняла рішення закрити ці телеканали. Група телеканалів була закрита, вони втратили ліцензію, хоча тривали дискусії про те, що це було зроблено не зовсім в демократичний спосіб, оскільки законодавство не передбачає такого механізму закриття телеканалів, який це було зроблено цього разу. Але, якщо чесно кажучи, події, які розгорнулися після 24 лютого, показали, що це було досить правильне рішення закриття цих телеканалів, оскільки Україна після 24 лютого зіштовхнулася з надзвичайно агресивною інформаційною, ви знаєте про воєнну атаку, але також паралельно тривала агресивна інформаційна атака по всіх каналах, по всіх фронтах, де тільки можна було. І тому зменшення оцього російського впливу в українському інформаційному полі через закриття проросійських так званих телеканалів, це було дуже правильне рішення, і про це зараз також усі говорять. І, власне, оця олігархічна система, вона формувалася дуже, дуже складно, сформувалася на початку 90-х років, коли формувалися так звані фінансово-промислові групи, які набирали свій капітал, можливо, не завжди в законний спосіб, іноді навіть хтось у кримінальний спосіб. І ці групи, які набирали впливу в політичному сенсі, вони також потім створювали свої холдинги для того, щоб зберігати цей вплив і використовувати медіа як інструменти впливу і на політику, і на всі інші процеси в країні. На жаль, така система координат існувала всі ці роки. Але я хочу сказати, що 24 лютого – це була та точка, коли ця система фактично частково була зруйнована. І я думаю, що коли закінчиться війна, ми вийдемо зовсім з іншою системою координат і з іншим медіаполем, ніж тим, яке було до 24 лютого.
власне, і це найбільша трансформація, яка зараз відбувається, і цей процес ще триває. Власне, я також хочу згадати, зовсім нещодавно Френсіс Фукуяма написав колонку, в якій зазначив, він говорив там багато і про те, що Україна надихає весь світ, і про ті зміни, які будуть відбуватися в Україні після війни, і про ті шанси, які з'являються в Україні, знову ж таки, незважаючи на ці, ну, страшні і драматичні події. Так ось Френсіс Фукуяма написав, що якраз однією з великих довоєнних проблем було те, що кожен великий медіаканал перебував під контролем якогось олігарха і використовувався для захисту його інтересів. Але, написав він, коли ми закінчимо цю війну, систему потрібно буде змінити. От з усім можна погодитися, так, тільки з тим, що її потрібно буде змінити. Вона вже змінюється. Тобто мій меседж полягає ключовий в тому, що ця система уже зараз змінюється. І змінюється вона не тому, що так хотіли олігархи чи так хотіла політична еліта, а тому, що війна трансформувала дуже багато процесів в країні і змінила в першу чергу суспільство в тому числі. І зміни, суспільні зміни, які відбуваються в країні, вони в тому числі впливають і на розуміння політичних еліт, процесів, які є в медіа. В принципі, так було завжди в історії України, що протягом цих років незалежності, що трансформація і всі зміни в медіасфері, вони дуже тісно були пов'язані з політичними процесами. І те саме ми маємо сьогодні. Отже, я вже сказала, що зміни вже відбуваються. Що, які є ключові, в яких ключових напрямках ми бачимо ці зміни в медіасередовищі? Власне, в першу чергу, це три таких основних напрямки, про які я буду говорити. Це медіаспоживання, це ринок реклами і це медіаландшафт загалом в цілому. Так? Я почну з медіаспоживання, тому що, в принципі, саме медіаспоживання, мені здається, на мою думку, буде визначати майбутній ландшафт наших медіа. Якщо ми подивимося на результати соціологічних досліджень, які були ще до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого минулого року, в 2021 році, які проводив Інтерньюз, вони, в принципі, останні кілька років проводять такі опитування, і можна прослідкувати динаміку зміни медіаспоживання. Власне, тут ви бачите на цьому слайді, як громадяни України використовують медіа для новин протягом місяця. 2021 рік на першому місці соціальні мережі 63%, потім йдуть інтернет-сайти 48%, 46% телебачення. Телебачення, треба сказати, останні роки втрачало свій такий основний, якщо ще кілька років тому телебачення було на першому місці, то останній ось рік-два онлайн і в першу чергу соцмережі, вони виходять на перше місце. Радіо, ви бачите, 13% і друковані видання зовсім-зовсім мало, 7%. Але що змінилося? Що змінилося після 24 лютого, так? Ми бачимо, що стрімко зросло взагалі споживання усіх медійних ресурсів, але в першу чергу соціальні мережі дуже сильно вийшли на перше місце. 76%, більше 76% громадян використовували соцмережі як джерела інформації для отримання новин. Телебачення 66%. Майже 67%. Інтернет, йдеться в першу чергу онлайн
видання, так. Бачите, теж 61% радіо трішечки зросло в порівнянні з 2021 роком, 28% друковані ЗМІ, ну, майже 16%, що дуже мало. Хоча ви пам'ятаєте, на попередньому слайді було 7. Тобто загалом зросло споживання новин, але джерела цих новин ось такі, які ви бачите на слайді. Якщо говорити про соціальні мережі, які зараз дуже-дуже сильно впливають на суспільство, тому що вони є основним джерелом інформації, і хочу сказати, що це навіть стосується і сільських регіонів, хоча раніше, ну, якби це більш характерно було для великих міст, але оце от війна, вона змусила людей, особливо перші місяці, березень, квітень, десь до травня включно, потім влітку пішов спад, весь час великими порціями, скажімо так, споживати новини і те, що відбувається в країні. І, звичайно, це пояснювано, тому що люди переживали і за свою безпеку, і за безпеку рідних, і хотіли знати, що буде далі. Ви бачите на цьому слайді, що якщо ми говоримо про соцмережі, на першому місці Телеграм, на другому місці Ютуб і Фейсбук, на третьому місці. Тут варто сказати, що Україна досить нетипова країна в споживанні соцмереж, вона дуже відрізняється від багатьох країн Європи і, напевне, Америки. І так було не лише зараз в умовах війни, так було і раніше. Тобто дуже часто, якщо в інших країнах соцмережі використовували, громадяни використовували для розваг, для поширення якоїсь, я не знаю, цікавої інформації, там їжа, одяг, ще щось, котики, собачки, так, то в принципі в Україні ці соціальні мережі завжди були досить політизовані. І велика кількість дискусій і дебатів відбувається у Фейсбуці, а Телеграм зараз дуже серйозно змінив після 24 лютого, просто кардинально змінив картину споживання новин. Виникла величезна кількість телеграм-каналів. Ми ось зараз в нашому інституті розпочали дослідження по цих телеграм-каналів, і, власне, ми їх назвали, бо дуже складно підібрати, не хотілося називати їх словом анонімні, хоча частина з них є анонімними, але частина не анонімними, але ми підібрали для цього слово неінституціоналізовані телеграм-канали, тобто ті телеграм-канали, які не є каналами традиційних медіа, які, ну, багато років існують в Україні, і які мають вже вплив, вагу, такі як «Українська правда», я не знаю, «Суспільне мовлення» або телеканали великі, як «1 плюс 1», «Інтер» і так далі. Це зовсім нові типи медіа, які в дуже специфічний спосіб подають новини аудиторії. І це дуже відрізняється від того, як працюють традиційні медіа. Саме тому до цієї історії треба дуже добре придивлятися, бо, як на мене, вона кардинально мінятиме ландшафт медіа після війни. Власне, це і зараз уже відбувається, тому що, ідучи за цим трендом, наші традиційні медіа змушені йти в Телеграм. Вони всі наперебій відкривають свої телеграм-канали, і вони змушені конкурувати за аудиторію із тими іншими каналами, які створені часто невідомо якими людьми, і невідомо, хто за ними стоїть. І тому в цьому є певна небезпека, і тому цьому треба приділяти увагу, в тому числі в дослідженнях. Власне, я там на одному із слайдів також говорила, що ще одним важливим чинником, який трансформує наші медіа сьогодні, це є реклама. Що трапилося після 24 лютого? Зрозуміло, що особливо, якщо говорити про перші місяці, і березень, і квітень, можна сказати, що все в країні зупинилося. І економіка зупинилася, і особливо березень, можна сказати, що ми звикали до нової реальності. Ми жили в цій реальності, ми намагалися якось порятуватися, вижити.
І ми звикали до того, що світ змінився. В нашому житті все змінилося. Багатьох людей зупинився бізнес, багато хто втратив роботу. І це в тому числі стосувалося і багатьох редакцій. Власне, і припинив через війну, припинив фактично, був зруйнований, тотально зруйнований рекламний ринок. І це дуже серйозно вплинуло на існування, в першу чергу, функціонування телеканалів. Що ми бачимо? Звичайно, якби телеканали не фінансувалися олігархічними групами, великими олігархами, тому що дуже часто, мабуть, треба це пояснити для аудиторії, яка не є в Україні. Часто ці телеканали, навіть в умовах до війни, і навіть до війни, яка почалася в 2013 році, так, тобто в мирних умовах, ці телеканали великі, хоч вони мали великий вплив, але вони не завжди мали прибутки. І дуже часто вони фінансувалися, фактично їхні витрати покривали всі олігархи за рахунок інших бізнесів. Не знаю, металургія, феросплави, нафта, газ і так далі. І тому зараз в нинішніх умовах, коли фактично економіка країни в перші місяці війни зупинилася, це була дуже драматична подія руйнування рекламного ринку для цих медіагруп. І хоча олігархи за інерцією продовжували фінансувати, але відбулися дуже серйозні скорочення і зарплат в телевізійному ринку і штатів. Тобто це зараз я говорю про великі медійні групи, загальноукраїнські медійні групи України. Ось. І, власне, це слайд, який показує зниження рекламної активності. Так, ви бачите, що 59% рекламодавців не проводили рекламні активності у березні 2022 року. Ось. Тобто це фактично більша половина, яка взагалі, а 22% проводили цю активність лише на рівні 10%. І можна сказати, що якщо навіть і була десь реклама, вона перетекла із телебачення в онлайн, і її було дуже небагато. Фактично, ми в березні робили такий невеликий аналіз того, що сталося і в якому стані перебувають редакції в перший місяць війни. І ми спілкувалися з редакціями, і, звичайно, що в них була певною мірою, в багатьох редакцій була паніка, тому що вони не знали, як справитися з цим. Вони казали, в нас є запасів, ну, міцності, це якщо говорити не про ці великі медійні холдинги, так, а там такі редакції, як «Українська правда», «Ліга Нет», «НВ». Вони казали, в нас є запаси міцності там на місяць-півтори, а далі ми можемо померти, припинити існування, тому що ми не знаємо, що буде, як буде і де брати кошти на те, щоб платити людям зарплату. І це був дуже такий драматичний момент, і обговорювалося. Я знаю, що багато донорів дуже переймалися і хвилювалися цим питанням, тому що зрозуміло було, що ми не можемо здати цей фронт. Так? Тобто інформаційний фронт, він дуже важливий, і ми не можемо зробити так, щоб померли більшість великих медіа в країні, бо це означає програти війну в тому числі. Тому я хочу сказати, що наші редакції, наші журналісти і редактори зробили просто колосальні зусилля для того, щоб в цих умовах продовжувати працювати. І це теж треба їм за це дякувати, що вони не припинили, не зупинили свою роботу. Це дуже важливо. Навіть якщо вони не працювали на лінії вогню, бо не всі, так, є журналісти, які працювали на лінії вогню, а ті журналісти, які не працювали на лінії вогню, але цілодобово фактично, бо перші місяці всі працювали майже в цілодобовому режимі, вони просто виконували свою роботу, вони повідомляли про те, що відбувається в різних містах України, що відбувається, як люди себе почувають. Вони записували інтерв'ю і робили репортажі. Це була дуже важлива, надзвичайно важлива робота, тому що все населення України потребувало цієї інформації.
Ось. Ну, якщо ми говоримо, зараз ситуація трошечки вирівнялася, так, і ось ми розуміємо, самі рекламодавці, це було опитування, самі рекламодавці кажуть, що вони, ну, більшість із них не знає, коли буде поновлення роботи на рівні тому, який був до 24 лютого, але ось ви бачите оцей прогноз, що 4 квартал 2022 року, 3 квартал, частина рекламодавців кажуть, що вони будуть відновлювати свої рекламні активності. В принципі, зараз ми спостерігаємо, трошечки оживає цей ринок, але, як я вже казала, більше це стосується онлайну. Телевізійний ринок в цьому сенсі все ще йому страшенно важко. І ніхто не дає жодних прогнозів і цифр, як це може відновитися і як воно буде. Але вже сьогодні телевізійні групи думають про тим, що думають над тим, що вони можуть дуже суттєво змінити свої підходи роботи і взагалі те, як вони будуть існувати після війни. Тобто все може дуже кардинально змінитися. Власне, ще одна така дуже серйозна зміна, яка вплинула. Я думаю, що ми зрозуміємо те, що відбулося вже остаточно, коли закінчиться війна і коли буде формуватися нове медіаполе. Але це була дуже серйозна така драматична зміна. Це закриття холдингу, дуже великого холдингу медійного, медіагрупи України, який належав Ринату Ахмету. Зараз я не говорю, скажімо так, про зміст усіх телевізійних каналів, бо це дуже окрема історія, так, і є, я теж належу до тих людей, які дуже багато експертів, які часто і багато критикували наші телевізійні канали. Але попри те, попри цю критику, я вважаю, що існування різних олігархічних груп, оцих медійних, телевізійних, вони забезпечували певний плюралістичний баланс. І в цьому Україна дуже сильно відрізнялася від Росії, в першу чергу, але й від багатьох інших пострадянських країн. Це було дуже важливо, тому що громадяни країни могли отримувати різну інформацію про політичні події в країні, дивлячись різні, перемикаючи канали, умовно кажучи, перемикаючи з Інтера на 1+1, з 1+1 на Україну. І вихід з ринку, просто взагалі вихід з ринку такої великої медіагрупи, де працювало 4 тисячі людей, 4 тисячі, це дуже велика цифра, в яку входила велика кількість, значна кількість і телеканалів, і онлайн-ресурсів. І свого часу навіть вони були газети і журнали, так? Тобто це велика медійна група. Вихід цієї групи з ринку – це, ну, досить серйозна річ. І, як я вже сказала, я думаю, такі наслідки остаточно ми будемо бачити, коли буде відновлюватися медійне поле після війни. Навіть зараз ми можемо сказати, що деякі політичні баланси, вони втрачені, тому що, власне, я тут не сказала ще, що я пізніше про це буду говорити, про єдиний марафон новин, який виник після 24 лютого, але, власне, навіть цей єдиний марафон, він складався із слотів оцих олігархічних медійних каналів. І в цих слотах можна було бачити певною мірою, хоча щодо війни, щодо всього, політика була єдиною, і це було дуже важливо на першому етапі війни, так, дуже важливо. І для населення це було важливо. Тобто цей єдиний марафон, він об'єднав суспільство в перші місяці війни. Але навіть те, що він був побудований із слотів, які готували різні медійні групи, таким чином ми бачили, що були представлені в тому числі і, ну, певною мірою різні
експерти, різні політичні представники різних політичних сил. І це давало надію на збереження цього плюралізму навіть в таких складних умовах війни і в умовах воєнного стану. Але це змінилося. Медійна група перестала існувати. Певною мірою, я думаю, хоча Ренат Ахметов говорив про те, що головною причиною став антиолігархічний, так званий антиолігархічний закон, який був прийнятий ще минулого року, наприкінці минулого року. Але я думаю, що справжньою причиною був не тільки цей закон, але й реальний фінансовий стан справ взагалі в бізнесі Ахметова. Тому що ми розуміємо, ми знаємо, що трапилось з Маріуполем, де були великі активи у цього олігарха. Ми знаємо, що трапилося з іншими містами Сходу України. І в основному, основні оці промислові активи, які давали великі доходи і фінанси групі Ахметова, вони були на сході України. І втрата цих активів, звичайно, не могла не позначитися загалом на всьому. І я думаю, що це також був одна із причин, які призвели до рішення закрити медійну групу. Якщо говорити загалом про весь ринок, тому що я говорила до цього в основному про великі олігархічні холдинги, які існували на національному рівні, але в нас дуже великий пласт, оскільки країна велика, багато регіонів. Кожен регіон, він має свій медіаландшафт. І цей медіаландшафт теж відрізняється, він залежить від політичної ситуації в конкретному регіоні, яка є, від тих впливових людей, які є в тому регіоні і бізнесів. І, власне, після 24 лютого, в перші місяці війни, припинили існувати через російську агресію 15% регіональних телерадіокомпаній. Це офіційні дані Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. До 24 лютого в Україні діяла 751 регіональна телерадіокомпанія. На середину червня їх кількість зменшилася до 642. Також в тимчасовій окупації на сьогодні перебувають 13 регіональних і 51 місцева телекомпанія, 16 регіональних і 45 місцевих радіомовників. Дуже велика кількість регіональної преси. На жаль, статистика відсутня, але я дивлюся по стежу за інформаційним полем і дивлюся по інтерв'ю редакторів, журналістів, які працювали в регіональній пресі друкованій. І ми бачимо, що велика кількість саме друкованих медіа на сході України, в першу чергу схід, південь, він дуже сильно постраждав в інформаційному сенсі. Там закрилося багато видань. Частина журналістів звідти переїхала в західні регіони або в інші регіони країни і редакції перемістилася. Хтось відновив роботу в онлайні, а хтось і взагалі не відновив цієї роботи. Я б сказала, тому ситуація на ринку, регіональному ринку медіа, вона ще більш драматична, ніж на ринку на національному рівні. Тому що, як я вже сказала, на національному рівні ще запас якоїсь міцності був, а маленькі редакції в регіонах, їм дуже складно виживати в умовах, коли по-перше, існує фізична небезпека, а по-друге, повністю їхній дохід, який вони мали, невеличкий, бо треба розуміти, що багато регіональних редакцій, це по 3-4 людини там працювало і не більше, їхній дохід складався частково з реклами, частково з якихось оголошень, які люди давали, часто це дуже прості такі прикладні оголошення, я не знаю, навіть продам корову, умовно кажучи. Але зараз це припинилося, і звичайно, що оригінальні медіа в дуже скрутному становищі. Я хочу сказати, що навіть ті медіа, які зараз працюють на ринку Західної України,
який, в принципі, зберігся, і він, ну, був певний шок і стрес оці перші місяці війни, але потім робота почала якось активізовуватися і відновлюватися. Навіть на ринку Західної України, медіа Західної України, все одно є проблеми із фінансуванням і з отриманням доходів. І саме тому зараз дуже велика кількість міжнародних організацій, донорських організацій свою допомогу спрямовують журналістам і редакціям на їхню підтримку, на те, щоб вони могли працювати і далі, і забезпечувати суспільство інформацією. Бо це надзвичайно важливо, як я вже казала, в умовах інформаційної війни. Я би хотіла ще також, це дуже важливий кейс, хоча він не, ну, ми, моя тема доповіді, вона якби трошечки інша, але я вирішила все-таки про це сказати, тому що це важливий момент, про який не можна не говорити, про злочини Росії в інформаційному полі і, зокрема, злочини проти журналістів і проти медіа. І ось в нас є низка громадських організацій, які збирають дані про вбивства і про інші злочини проти журналістів. Власне, тут я подаю вам статистику Інституту масової інформації. З початку березня до сьогодні загинуло 30, вбиті були 38 журналістів українських і також закордонних, які працювали тут в Україні. 18 були захоплені або викрадені, 14 зниклі безвісти, і доля двох із них до цього часу залишається невідомою. Власне, це ось важливий момент, про який треба пам'ятати, коли ми прийдемо до того періоду, а я вірю все-таки, що він буде, коли Росія і ті люди, які причетні до всіх цих злочинів, будуть сидіти на лаві підсудних і відповідати за те, що вони зробили. Якщо повернутися до теми трансформації і до питання свободи слова, звичайно, ми не можемо не говорити про те, що так, у нас є певні обмеження. У нас є певні обмеження свободи слова, оскільки після 24 лютого в Україні був введений військовий стан, воєнний стан, і він, власне, накладає суттєві обмеження на роботу журналістів і на те, як вони працюють. Але я хочу сказати, ви знаєте, незважаючи на ці обмеження, які, можливо, досить жорстко прописані в документах, на практиці все завжди по-українськи досить плюралістично виглядає. Тому що так, у нас є марафон «Єдині новини», і я хочу сказати, що на початку цих, можливо, перших 2-3 місяці війни оцей єдиний голос, він був дуже-дуже згуртований. І навіть ті медіа, ті редакції, які не були частиною цього єдиного марафону, наприклад, онлайн-медіа, вони всі йшли всі говорили єдиним голосом, всі йшли в єдиному руслі. І це було дуже важливо, так? І, напевне, хтось з боку може сказати, що це, скажімо так, і обмеження свободи слова, бо всі однаково, але я хочу сказати, що насправді це нам допомогло втриматися і вижити, і вистояти в ці найскладніші періоди, які були, коли була атака на Київ, коли була велика міграція, коли люди рятували своїх дітей і змушені були виїжджати з країни. Ось, власне, тоді був на початку війни, був повномасштабної війни, був виданий наказ головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Власне, він регулює порядок акредитації представників ЗМІ під час воєнного стану. Це стосується як українських, так і закордонних журналістів, які приїжджають працювати в Україну. І, власне, не всі можуть потрапити на передову і на лінію вогню. Це обмежень є, якщо ви маєте акредитацію, все одно є певні правила, ви повинні бути спрес-офіцерами і так далі. І також був визначений перелік інформації, яку не можна розголошувати.
В нас, знаєте, от, незважаючи, чим відрізняється Україна, і це мені дає надію, ну, якби це мене не те, що дає надію, я переконана в тому, що ми відновимо той рівень свободи слова, який був у нас раніше, після війни. Ось, навіть в умовах воєнного стану в нас йшли шалені дебати довкола цього переліку інформації, яку можна чи не можна обмежувати. І ці дебати тривали в самому журналістському середовищі, і ми активно дискутували із Міноборони, і з військовими, і з Міністерством інформаційної політики. Тобто ніхто не боявся сказати щось, те, що він думає. Ось ці обговорення тривали, але зрештою мені здається, що в таких, ну, непростих, знаєте, цей досвід, який набувався в страшенно важких умовах, от в цих умовах був напрацьований якийсь певний консенсус і між журналістами, і між військовими, і між владою про те, що можна, а чого не можна показувати чи розказувати і так далі. Звичайно, в першу чергу це йдеться про ту інформацію, яка може зашкодити Збройним силам України і тим їхнім діям, так, які спрямовані на звільнення українських територій, на захист українського населення. Але також в нас дуже великі дискусії були щодо того, чи можна показувати, я не знаю, чи аудиторія, яка мене слухає, розуміє, що означає слово «прильот». Ну, власне, йдеться про ракетні атаки, так, про бомбардування українських міст і сіл. І, власне, дуже часто, ну, так буває, що коли звучить сирена і летить ракета, і вона падає, і є свідки, які бачать, як це відбувається. І хтось це фотографує або знімає на відео, і одразу він, це ж секунда діла, так, одразу це з'являється в телеграм-каналах або десь там на Фейсбуці. Ось, і потім завдяки цьому ворог може коригувати свій вогонь. Якщо щось умовно ще не дорозбомбили, то давайте ми ще раз запустимо ракету і будемо бомбити далі. І це дуже, ну, от, власне, така кореляція вогню через інформаційне поле, так, на початку війни вона була дуже помітна, і тому було прийнято рішення обмежити в перші місяці війни. Це дуже жорстко, якби, ну, на це військові реагували, робили зауваження там, хоча ніхто нікого, звичайно, не арештовував. Але навіть я хочу сказати, сама журналістська спільнота, якщо хтось там це робив, вони потім робили зауваження своїм колегам-журналістам, щоб не викладали відео або фото бомбардувань, точні назви локацій одразу після того, як це сталося. І зараз до цього часу є така практика, що Міноборони, військові, вони повідомляють про обстріли і про бомбардування з певною затримкою в часі, для того, щоб ворог не міг одразу, ну, відстежувати це і реагувати на це додатковими атаками, скажімо так. Ось. Тобто це такі важливі моменти, які є. Звичайно, також, якщо ми говоримо про певні обмеження свободи слова, то треба сказати, що самі журналісти, вони також тут працювали і етичні обмеження, і самоцензура, тому що кожного разу, коли ти щось пишеш, ти думаєш, що це не нашкодить комусь. Так? Ну і зрештою, дуже велика кількість звірств, які ми бачимо і спостерігаємо в інформаційному полі. Це великий етичний виклик для всіх. І також у нас тривають дискусії, обговорення щодо того, як краще нам показувати ці страждання і цю війну. І дуже часто до нас, от я, Марта сказала, що я є членкинею комісії журналістської етики, в нас в комісію часто є звернення від журналістів навіть з приводу того, щоб ми могли допомогли роз'яснили, як, в яких ситуаціях краще висвітлювати ті чи інші події. Ось. І, звичайно, ми розуміємо, що це такий складний баланс, тому що
З одного боку, нам важливо, щоб світ бачив усі ці злочини, і світ розумів, що не Україна винна в тому, що відбувається, що є Росія, є агресор, який чинить злочини проти України, проти людства і проти людяності. І тому треба показувати ці злочини, але, звичайно, ми маємо дбати про людей, які травмовані, які загинули, або їхні родичі і родини. І ми маємо бути чутливі до їхнього горя. І тому цей баланс дуже складний і дуже важко часто журналістам його знаходити. Якщо повертатися до злочинів Росії в інформаційній сфері, бо це теж дуже сильно визначає і впливає на інформаційне поле України, і важливо про це говорити, так, певною мірою те, що робить Росія, воно звужує наше поле свободи, але ми будемо за нього боротися. Йдеться про те, що на окупованих дуже сильно постраждали в інформаційному сенсі, не лише в воєнному, так, ті території, які були в окупації або знаходяться до цього часу в окупації. Там одразу, як тільки заходить російський солдат, вони вимикають українське мовлення, вони блокують інтернет-доступ до медіа українських. Ось, і це, звичайно, вони намагаються одразу включати дуже масовану російську пропаганду. І ну от першим часом в нас навіть такі ходили вже меми в інтернеті про в Херсоні, в окупованому Херсоні окупанти, бо на перших порах вони не могли ще відновити інтернет-канали з Росії туди, так, бо там були пошкоджені мережі і так далі. Ось вони просто на вулиці ставили такі машини, і там був екран на тих машинах, і вони транслювали на тому екрані російські пропагандистські телеканали. І це була дуже така картина показова. Ось от те, що робить Росія на тих територіях. З іншого боку, також Росія не припиняє хакерські атаки на сайти українських медіа, які вже є на території України, в інших регіонах. Цих атак так чи інакше, особливо в перші місяці війни, зазнавали чимало великих редакцій українських, і говорили про них, і там і ОП, і НВ, і багато інших редакцій. Ну, обстріли телевеж, це теж, і напевне ви з новин пам'ятаєте, як була обстріляна телевежа в Києві, і там люди загинули теж. Також погрози журналістам, особливо в першу чергу це стосується окупованих регіонів. Якщо хтось із проукраїнських журналістів залишився там, то це дуже небезпечно для його життя, і ну, таких людей в першу чергу арештовують, викрадають, піддають тортурам, намагаються схилити на свій бік до колаборації і так далі. Ось, ну, захоплення і напади на редакції, ми знаємо, є чимало прикладів, коли в редакціях на окупованих територіях сидять зараз там інші люди, пропагандисти або колаборанти, які використовують бренди українських медіа для того, щоб просувати свою дезінформацію і пропаганду. Ось. Ну і найбільше, найпотужніше, ну дуже такий потужний напрямок, я думаю, зараз уже весь світ зрозумів, що це означає. Це дезінформація з боку Росії, і пропаганда війни, і поширення мови ворожнечі усіма різними каналами і способами, які тільки Росія має і може використати. Власне, я також свої слова хочу підтвердити доповіддю щорічний індекс свободи слова, який робить Репортери без кордонів цього року. Вони багато уваги присвятили якраз наслідкам війни в Україні, Росії в Україні. От їхній висновок про те, що війна в Україні, в Росії проти України має руйнівні наслідки для свободи преси в регіоні.
тому що ну про всі проблеми в Україні, в першу чергу на окупованих територіях, я вже говорила. Так, і це і загибелі, і поранення, і ось. Але з іншого боку, вони звертають увагу також на небачений, як вони зазначають, з часів радянського періоду рівень цензури в Росії і масову дезінформацію, яка спрямована уже на внутрішнє, на населення Росії самої. І це теж, ну, здавалося б, це нас має мало хвилювати, але це нас хвилює, тому що ця пропаганда, ця мова ворожнечі, заклики до війни, які лунають з російського телебачення, вони заводять і налаштовують російське населення проти України. І ми потім бачимо цю агресію і цю ненависть, яка виливається на українців не лише в телеграм-каналах або інших соціальних мережах, але й вже фізично, коли ці російські солдати, російські окупанти заходять в українські міста і села, і як вони знущаються над українським населенням. Ось. Тому це речі, про які має теж говорити весь світ і звертати на них увагу. Це, як я вже сказала, також дуже серйозно впливає на це поле свободи і на трансформацію медіа, але не лише в Україні, але й загалом в регіоні. Якщо говорити, тут уже наступний слайд, він трошечки і про сучасне, і про майбутнє, тому що зараз, незважаючи на війну, нас тривають дуже емоційні і складні дискусії довкола закону про медіа. Це такий багатостраждальний закон, який писався ще багато років до цього повномасштабного вторгнення. В принципі, Україна його дуже потребує, тому що до цього часу українські засоби масової інформації функціонують в полі, в законодавчому полі, яке було створено ще на початку 90-х, всередині 90-х, тобто основна маса законів приймалася про медіа, приймалася ще на зорі незалежності, проголошення незалежності України. І, власне, ви розумієте, що за 30 років медіасфера, медіасвіт, він дуже сильно трансформувався. І є, ну, тобто законодавство застаріле з точки зору навіть використання там нової термінології, нових технологій, які є в медіа, розвитку соцмереж і так далі. Тому воно суттєво потребує оновлення. Зрештою, так само потребує оновлення і та частина, яка стосується функціонування медіа в демократичному полі, там це під час в період виборів або інші важливі для будь-якої країни моменти політичні. І, власне, також прийняття цього закону є зобов'язанням України перед Європейським Союзом, бо це зобов'язання є частиною угоди про асоціацію з ЄС. Ми його взяли на себе, коли підписували цю угоду, але ось уже багато років ніяк не можемо прийняти цей закон. Зовсім нещодавно, буквально там ось, не знаю скільки, просто стільки подій, що я навіть не можу сказати, це тиждень тому чи кілька тижнів тому, Верховна Рада прийняла в першому читанні цей закон про медіа. І ось ще не пройшло навіть, ну там, достатньо часу, як уже є 2000 поправок до цього закону про медіа. Насправді цей закон, він більше, я б його назвала кодексом, тому що він дуже великий, він містить дуже багато складових і він дуже складний. Але я хочу сказати, що насправді, ну, я теж бачу його проблемні місця, так, він не є ідеальним, цей закон, але, на мою думку, ну, Україна мала б його вже прийняти, тому що все-таки він трошечки вже нас вводить в нову реальність і показує, ну, і зрештою в нас є зобов'язання перед Європейським Союзом. Але зараз тривають дуже емоційні дебати довкола того, довкола мовних квот, про які йдеться в цьому законі, довкола можливості трансляції російського контенту і повноважень Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Вони, в принципі, досить великі в цьому законі.
тому що до функцій, до сфери регулювання Нацради зараз також буде віднесена ще й онлайн-сфера. Хоча реєстрація, яку мають проходити онлайн-редакції, вона є добровільною, там не є зобов'язань, нема зобов'язань щодо обов'язкової реєстрації, але тим не менше цей функціонал Національної ради він розширюється, і це багато в кого викликає також запитання, особливо тому, що формування Національної ради воно лежить в політичній площині, і дуже часто влада має серйозний вплив на склад Національної ради. І це, звичайно, викликає справедливі побоювання щодо того, що Національну раду можуть використовувати як інструмент. Але навіть попри цю критику, моя особиста думка, що закон треба було би прийняти. Але якщо ми подивимося далеко вперед, або навіть не дуже далеко вперед, а в найближче майбутнє, я задаю таке запитання, про нього зараз ніхто не говорить, бо я вже сказала, що тривають іншого плану емоційні дебати. Чи може він втратити актуальність ще до того, як його приймуть? І я хочу сказати, що він уже втрачає свою актуальність, поки так довго йдуть дебати довкола цього закону. Чому? Тому що, якщо ви пригадаєте мої перші слайди, і, зокрема, про медіаспоживання і про вплив соцмереж, і про ці зміни, які дуже швидко відбуваються в медійному полі, так, і про те, що зараз традиційні медіа змушені будуть трансформуватися і переходити в той чи інший спосіб в соціальні мережі, в Ютуб, в той же Телеграм або в інші формати, цей закон абсолютно не торкається цього питання. Цього питання нема в цьому законі. Так? І фактично ми можемо сказати, що уже зараз, на сьогоднішній момент, після 24 лютого, ситуація так різко змінилася, що законодавець уже, він і так відставав серйозно, а зараз він взагалі дуже відстає від тих процесів, які відбуваються в медіапросторі України. І тому, мені здається, що нам варто було би його прийняти, бо все-таки він регламентує якісь речі, він робить рамку. А далі ми так чи інакше все одно після війни повернемося до того, що нам треба буде його змінювати або приймати новий закон. Бо буде нова реальність і нові обставини. І це це важливе розуміння, яке мало би бути на сьогоднішній день. Мені здається, що його поки що немає. Я десь підходжу вже до кінця, бо я думаю, що я вас уже втомила. За всіма правилами сьогоднішня аудиторія, вона витримує десь 20 хвилин, а потім вже починає втрачати увагу. Я це як викладач точно знаю. Ось, але я спробую вже трошечки пришвидшитись і завершити. Для мене особисто надзвичайно важливе питання, так, і тому я хотіла говорити про свободу слова. Чи зможемо ми зберегти свободу слова зараз і потім, так? Чи дозволяє нам воєнний стан і війна, і те, що буде потім поствоєнна трансформація країни, зберегти свободу слова, попри ті обмеження, про які я говорила сьогодні, попри ті негативні впливи і попри всі трансформації, які відбуваються. І я тут можу сказати, що я є оптимісткою, тому що історія і всі події, які відбувалися ці 30 років, вони показують, що для українців дуже важлива свобода слова і свобода, в принципі, як така. І сьогодні ця війна, яка відбувається, вона в тому числі йде за свободу, за те, щоб бути вільними, щоб бути собою. І цього ніяк не можуть зрозуміти ті люди, які прийшли до нас зараз, на нашу землю. Вибачте, будь ласка. Ось. І я думаю, що сьогодні вже виросло незалежне покоління, молоде покоління в умовах свободи. І воно вже не знає, що таке Радянський Союз, що таке рабство. І хочу сказати, що мої студенти
зовсім інакше реагують на все це, ніж, скажімо, ті люди, які ще застали Радянський Союз і виросли в Радянському Союзі. Також дуже важливим чинником є той факт, що сьогодні, от я казала, що певною мірою там поява і активний вплив соцмереж і телеграм-каналів, так, він певною мірою є і негативним, але разом з тим, в умовах, коли сьогодні держава, так би мовити, нав'язує свій порядок денний, хоча суспільство з цим поки що мириться, бо ми розуміємо, що йде війна, так? І коли є обмеження в умовах воєнного стану, об'єктивні обмеження, незважаючи на це, плюралізм оцих нових медіа, які виникають на уламках олігархічних ЗМІ, він дає надію, що ми збережемо цю свободу слова, ми її відновимо. Ось. І, звичайно, велика кількість жертв і страждань, просто це буде щодо їх пам'яті неправильно, якщо ми зробимо щось не так. І ще один важливий чинник – це увага всього світу, тому що ніколи в історії Україна не була у фокусі такої уваги. І теж, це якби, знаєте, це ми не маємо права вже інакше просто в цих умовах, коли весь світ дивиться на нас. І мені здається, що саме ці такі чотири моменти, вони нас бережуть від того, щоб ми там кудись пішли не туди, якщо навіть в тих умовах, в яких ми сьогодні перебуваємо, і нас завжди в усі періоди влада хотіла десь щось закрутити, обмежити, нав'язати. Влада, вона завжди влада, вона завжди має своє якесь бачення, а, як кажуть, нам своє робити. Я думаю, нам стане сил для того, щоб зберегти це поле. Але я хочу на завершення сказати ще один важливий момент, про який нам треба не забувати, бо це теж такий певний обов'язок, який певною мірою, я б сказала, він допомагає переосмислити, чи що. Мені здається, що от розуміння свободи слова сьогодні потребує переосмислення не лише в Україні. В Україні ми дуже багато над цим думаємо і переосмислюємо це. Це потребує переосмислення і на рівні медіа, журналістів, журналістських організацій в західних країнах в тому числі. Багато років, я б сказала, Україна була самотня в тому, коли вона намагалася докричатися до світу до того, щоб обмежити вплив і поширення російської пропаганди. Дуже часто демократичні західні держави казали, що ми ж не можемо РТ, це свобода слова, в нас демократія, ми не можемо нічого робити з цим. І от, власне, оце ми не можемо, тому що це свобода слова, воно призвело до того, що ми маємо сьогодні. Так? Всі ці такі, на перший погляд, дрібниці, вони складаються в пазли, і в результаті ми маємо велику катастрофу. Я думаю, що сьогодні нам дуже серйозно треба переосмислити взагалі, що таке свобода слова, і якою вона є насправді. І насправді мені здається, що не можна слово брехуна, так, того, хто бреше, ставити на одні терези із тим, хто говорить правду. Тому що це такий позірний баланс. Ми нічого цим балансом не досягнемо. Він не може таким бути. І оце те, що потребує обговорення. Бо, на жаль, мені здається, до цього часу ще низка західних колег, журналістів, вони зберігають оце от якесь таке, ми ж теж їх маємо почути, вони там говорять, звичайно, вони щось говорять, але в основному це те, що вони говорять, є брехнею, так? Тобто те, що зараз транслюють російські медіа, це або брехня, або маніпуляція. Те, що дуже багато пропагують і намагаються просунути
російські пропагандисти, в тому числі в західних країнах. Останні приклади, я думаю, теж спостерігав весь світ. Я дуже сподіваюся, що світ робить висновки над цим. Коли йшлося про абсолютно відверту брехню довкола продовольства, вивезення зерна України, так, тобто абсолютно багато маніпуляцій, про це робили вже навіть заяви на політичному рівні в різних західних країнах. І мені здається, що через такі історії світ нарешті починає розуміти, що ми маємо це все переосмислити, що Росія дуже часто використовує демократичні інструменти для того, щоб нищити саму демократію. І нам треба подумати, що з цим робити, щоб в майбутньому цього більше не трапилося. І я дуже хочу, щоб ці люди, які це роблять, вони сіли на лаву підсудних. Тому дуже важливо сьогодні, от я починала зі слова трансформація, я теж закінчу словом трансформація, важливо, щоб і ми, і світ подумали над цим, так, і зробили свої висновки, і зрозуміли, що з цим робити. І в першу чергу оця трансформація, вона має бути серйозною щодо перегляду розумінь і основ цієї свободи слова, за яку сьогодні, і взагалі свободи, за яку сьогодні бореться Україна. На цьому я буду закінчувати, я відкрита до ваших запитань. Можливо, я щось говорила незрозуміло, я готова це все пояснити або розказати щось більше. Дякую вам за увагу. Зараз я зупиню свій демонстрацію презентації. Дякую за фантастичну доповідь, Яно. Ти дуже багато питань моїх відповіла, і це, на чому ти закінчувала, ми однодумці, бо я якраз закінчувала одну статтю, де я це саме говорила, що той час переосмислити, як ми говоримо про свободу слова і подавання інформації, що дві сторони, не можна подавати брехню і правду як дві сторони. А тепер є нагода для нашої аудиторії поставити питання. В мене є дуже багато питань, але я би хотіла дати аудиторії можливість поставити питання. Ті бажаючі, ви можете це зробити. Є два способи. Ви можете або написати своє питання там внизу, ви бачите Q&A, або якщо ви хочете висловитися, ви можете підняти руку, і ви також внизу там бачите raise hand, і тоді я вам надам можливість говорити, поставити питання чи зробити коментар. So, будьте готові брати участь, але поки наша аудиторія думає, я скористаюся з тієї нагоди поставити деякі мої питання. Ця статистика, яку ти подавала, що як змінюється глядацька споживання ЗМІ, це для мене було нове і дуже-дуже цікаве. Це, що телебачення знижується як джерело, це вже такий тренд, який я раніше бачила, але питання таке. Ти вказала, що ці різні соцмережі, так як Телеграм, і інші стали найбільшим джерелом інформації. Що, власне, вони, як сформулювати питання? Чи люди дивляться на телеграм-каналу, наприклад, громадського радіо чи ТСН, чи вони дивляться на якісь інші телеграм-канали? Тому що телеграм – це просто так, телефон, так? Воно просто передає інформацію. Але яке є джерело цієї інформації? Бо я, наприклад, я дивлюся газету, яку я читаю, це який Independent. Але я дивлюся на Twitter. Я їх читаю на Twitter. So, Twitter є соцмережа, але джерело є газета. So, як розібратися, власне, з тими питаннями, як і що? От, на жаль, Марто, і це якби теж буде, це є предметом нашого дослідження, яке ми тільки зараз почали. На жаль, цими джерелами інформації не є телеграм-канали традиційних медіа. Телеграм-канали традиційних медіа, наприклад, Суспільного мовника, або Української правди, або Нового времени, або інших традиційних медіа, які ми знаємо як медіа, які функціонують як медіа, вони дуже суттєво програють в аудиторії цим телеграм-каналам, які створені або анонімно, або якимись блогерами,
Ну, наприклад, є телеканал, він найбільш популярний, і у нього дивна назва «Труха». Ось, і він має кілька мільйонів підписників. Тоді як телеграм-канал Суспільного має 300 тисяч підписників. Тобто це дуже велика різниця. І, ну, це поки що моє припущення, але я можу таку гіпотезу висунути, можливо, вона підтвердиться вже в результаті нашого дослідження, що чому такі телеграм-канали, вони популярні. Ну, вони дають дуже швидку інформацію людям. От як щось трапляється, вони дають цю інформацію в цю секунду, в цей момент. Традиційні медіа не можуть цього робити, тому що вони витрачають час і зусилля на перевірку інформації. Ці канали, які анонімні, вони не витрачають ні часу, ні зусиль на перевірку цієї інформації. Іноді вони потім пишуть, а це було не так, ми насправді це інакше. А іноді вони навіть цього не пишуть. Окрім того, вони дозволяють собі бути емоційними, вони дозволяють собі бути, ну, зовсім, я навіть не знаю, як це сказати правильно, вживати нелітературну лексику, і вони дозволяють собі і матюкатися там і так далі, вони дозволяють собі чорний гумор, і мову ворожнечі, і все інше. Тобто, розумієте, вони тиснуть на емоційні такі кнопки, на які чутливо дуже реагує зараз аудиторія. Тому що аудиторія в Україні, вона дуже зараз, ну, дуже емоційна, вона дуже втомлена, дуже виснажена і так далі, і так далі. Ось, і вона дуже емоційно реагує на всі такі інформаційні речі. Ось, тому, на жаль, ми маємо таку ситуацію. Дякую, це є добре пояснення, бо я мушу признатися, я також це роблю. Бо я, наприклад, я сказала, що я читаю новини Київ Індепендент в Твіттер, але я також читаю Ілля Пономаренко, який є військовий кореспондент. І мені його пост цікавіший, бо він, власне, коментує. Але питання, власне, хто, як вибирати джерело? Тому що я знаю, що він є кореспондент цієї газети, тому його інформація є достовірна. То, що він там любить трошки посолити, то цікавіше читати. Але то таке. Я ще раз закликаю нашу аудиторію, якщо хтось має питання, ви можете або підняти руку, або написати в Q&A. І я бачу, що вже з'явилася рука. Доктор Фернц, прошу. Дякую, Марто. Дякую, Діано, дійсно, за дуже проінформовану таку доповідь. І дуже багато цікавого було, і дуже скоро воно перейшло. Але, ну, я дуже рада, що ти могла так з нами долучитися і розповісти нам такі дуже цікаві і дотепні речі. У мене питання про увагу світу, там в тебе на майже останній прозірці. І цікаво мені, ну, чи змінилися якісь ставлення професіоналів, журналістів з інших держав до українських журналістів. Ну, просто я так думаю, що, ну, такі жахіття, страждання журналістів і так далі, це не може так пройти мимо комусь другому з іншої держави. Чи змінилося щось професійного з зв'язками або навіть персонального? Чи якось є інакше ставлення, і чи як це пов'язано може бути з такою точкою свободи слова? Чи можеш ти нам розказати щось про, чи відчуваєш ти якісь зміни до такого ставлення, чи журналісти в інших держав, по-твоєму, починають також так думати, що, ну, що це значить свобода слова, і яка їхня відповідальність? Знаєте, я хочу сказати, що дуже багато змінилося. Дуже багато змінилося, і воно змінилося в один момент і навіть несподівано. Ну, от я можу сказати, що я так більше стежу за німецькими засобами масової інформації. І, ну, якщо раніше німецькі медіа
згадували Україну тільки тоді, коли щось, ну, власне, зараз теж трапляється, трапилась війна повномасштабна, але раніше вони згадували Україну тільки в якісь такі, ну, періоди, там, я не знаю, один Майдан, другий Майдан, ну, може, там Євро-2012, ще Андрій Шевченко – футболіст, ну, щось таке, да? Тобто дуже таке велике. І все, і більше України в їхньому світі не існувало. Україна для них була якась дуже така незрозуміла, далека країна. Навіть Росія, вона була їм більш ніби якби ближчою, вони більше їй уваги приділяли. Ось, а Україна, вона була десь так там, ну, десь за Росією, і вона їм, вони її не помічали. І це дуже багато в чому проявлялося. Ось, і в тому числі і в ставленні до України як держави через. І це ставлення проявлялося через те, що великі редакції, які є в європейських країнах чи в Америці, вони відкривали свої кореспондентські пункти в Москві, а не в Києві. Так? І фактично на Україну дивилися через призму, знову ж таки, оцієї Москви. Кореспондент, який сидів в Москві, він писав і про Україну. Він знаходився в дискурсі, який був в Москві, в цьому середовищі, яким там було, в середовищі російських журналістів. І я, ну, які дуже часто, навіть ті, які проти війни сьогодні виступають, дуже зверхньо ставляться до України і до українських журналістів. І він, от, сидячи в цьому середовищі, він писав про Україну. 24 лютого це змінило тотально. Ми знаємо, що низка світових медіа відкрили свої кореспондентські пункти в Україні. Дуже велика, ніколи такої кількості західних журналістів не працювало в Україні, як працює зараз. В різних, ну, хтось працює, да, ті, що працюють на передовій, їх не так багато, але вони теж є. Але по всій країні, в західних регіонах, в Києві, в інших містах, дуже велика кількість західних журналістів працює, і вони відкривають для себе країну. Деякі з них кажуть: «Боже, ми ніколи не знали, що це така країна. Ми тут ніколи не були, а ви така країна. Ми її не знали і не бачили. Боже, якби не війна, ми б цього не дізналися». Розумієте? Ось. Ну і також ця увага, от, наприклад, я отримую Frankfurter Allgemeine Zeitung. Ну, я навіть не знаю, як сказати, як до 24 лютого, скільки разів на рік там десь там, не знаю, на якійсь невідомій якій сторінці з'являлася Україна. З моменту 24 лютого ця газета, це одна із найвпливовіших німецьких газет, ну, я так рахувала, були номери, де було по 10 шпальт, присвячених Україні. І це кожен номер. І це таке багатоманіття тем, це не тільки війна. Я іноді навіть казала нашим журналістам, кажу: друзі, подивіться, от вони про нас пишуть більше, ніж ми самі. Так? Тобто вони аналізують економіку, вони аналізують якісь процеси в культурі, вони публікують наших письменників Жадан, Курков, там, я не знаю, Андрухович, Карпа, інші. Так? Тобто вони якби стали відкривати для себе, але разом з тим і для західної аудиторії Україну як таку. І це просто дуже важливо, це дуже важливий процес, якого, напевне, не трапилося б ніколи, якби не ці драматичні події. Дякую. Позитивний вплив жахливої події. Я ще раз запитаюся, чи хтось з аудиторії хоче поставити питання. Ви маєте можливість або в Q&A, або ви можете підняти руку, і я вас побачу. Професор Даревич, переважно хтось там. А, пані Софія Качу, прошу, чи ви би хотіли говорити, чи ви хочете просто, так, Христю Колос, я попрошу вас, щоб ви тепер дозволили говорити, або я можу це зробити. Ой, прошу, пані Софія. О, ви мене чуєте? Чуємо дуже гарно, прошу. Дуже добре. Прикінці ви піднесли дуже важливу справу, а це, що не можна рівняти брехні слова і свободою слова. Чи ви можете більше про це сказати? Як саме ми в діаспорі можемо це робити?
Я не знаю, напевне, треба про це дуже багато говорити, але я вважаю, що от зараз ми про це починаємо говорити на експертному рівні в Україні. Я думаю, що якщо ми отримаємо підтримку і діаспори в різних країнах, і загалом світової спільноти експертів, це буде дуже, дуже хороша річ. Я хотіла би, щоб постало питання правової відповідальності російських пропагандистів. Як це було в кейсі Руанди? Ми знаємо, що Міжнародний трибунал виніс рішення щодо пропагандистів, щодо журналістів та редакторів радіо «Семи пагорбів», які закликали до знищення частини народу Руанди. І фактично це радіо призвело до того геноциду, спонукало той геноцид, який був в цій країні. І от Міжнародний трибунал прийняв рішення щодо цих конкретних людей, які мають конкретні прізвища, і вони понесли відповідальність за те, що вони робили. От мені б дуже хотілося, щоб колись відбувся такий суд над російськими пропагандистами, які робили цей злочин. Вони закликали, вони оболванили, одурманили цілий народ великої країни, величезної по масштабах країни, і спонукали його до того, щоб ці люди вбивали інших людей. І це не може пройти безкарним, бо якщо це пройде безкарним, ця історія знову повториться. Ми пробачили Росії гріхи, які тягнулися з Радянського Союзу. Ми пробачили злочини НКВД і так далі. Тобто світ закрив на це очі, бо розвалився нібито Радянський Союз і нібито зло було покаране. Воно не було покаране, тому що ці люди не сиділи на лавах підсудних. Не було судів, навіть посмертних, навіть заочних, які засудили ці злочини. Це надзвичайно важливий момент. І тут потрібна Україні підтримка, бо Україна сама з цим не може справитися. Це справа світу. Дякую. Дякую. Чи ще є якісь питання? Це дуже гарний паралел з Руанда. Я призабула про то, але я думаю, що всі присутні бачили, що Об'єднані Нації вже визнали, що воєнні злочини відбуваються в Україні. І я думаю, що ці інформаційні злочини також треба буде додати до цього. Я бачу, що професор Даревич підняла руку. Прошу своє питання. Я стараюся вас unmute. Чи я це зробила? Чудово. Це не професор Даревич, це Данило Даревич. Данило Даревич, привіт. Прошу. Я не бачу цілої доповіді, отже, вибачайтеся, якщо ви вже про це говорили. Чи можна прокоментувати, що там є з відключенням деяких тих телевізійних каналів, Еспресо і інших, від цифрового телебачення? Що це спричинило, чому це є, і як стоїть стан цих справ під цю пору? Дякую. Дякую за запитання. Так, на жаль, це така трохи неприємна і сумна історія. Теж було довкола цього багато дискусій, і в принципі, якби суспільство знає про цю проблему. Не можна сказати, що просто їх вимкнули і це було замовчено. Так, тому я знову ж таки, незважаючи навіть на те, що їх вимкнули із оцього цифрового мовлення, вони залишаються мовити в Ютубі, і я дивлюся навіть деякі програми, які ведуть ведучі цих телеканалів. Ось я чула аргументи обох сторін, і, ну, наприклад, аргументи представників єдиного марафону, так, вони були в тому, що, мовляв, ось ці телеканали не могли б забезпечити свою частину слоту, тому що в них нема таких потужностей, як тих великих медійних груп. Ну, інші, ці телеканали, і п'ятий телеканал, і прямий, і Еспресо, вони кажуть, що навпаки, це політичне рішення, так?
Тобто я думаю, що правда десь вона посередині, але в будь-якому випадку це дуже, дуже погане було рішення, тому що воно створювало такий оцей поганий шлейф інформаційний, і в тих складних умовах, в яких перебувала Україна, в той момент, коли це відбувалося, цього було не варто робити. Але незважаючи на цей момент, незважаючи навіть на це, я хочу сказати, що журналісти цих телеканалів дуже гідно якби вели себе в цих умовах і поводилися, і попри все, вони не, ну, умовно не впали в таку якусь істерику, чи як би сказати, і не все-таки вони витримували оцей єдиний голос, який був важливий на той момент. Тобто тут йдеться не про те, щоб там не критикувати владу, так, але йдеться про те, щоб зберегти єдину позицію в складних умовах війни і в умовах інформаційних атак, постійних інформаційно-психологічних операцій, які Росія постійно здійснює. І це дуже важливо було. Я, ну, це, можливо, така не публічна інформація, але я знаю, що була навіть якісь переговори з приводу цього Порошенка і представників влади, і була нібито якась така погодження, що поки триває активна фаза війни, то, ну, політичні розбіжності, вони всі в сторону. І я думаю, що це правильно. І, ну, от навіть зараз, коли наша армія, наша ЗСУ здійснює контратаки, так, я вважаю, що все-таки ще не час для політичних боїв. Я дуже, мене дуже лякає, коли десь щось таке виникає в інформаційному полі. Тобто ми маємо відкласти політичні дебати про те, хто хороший, хто кращий, хто гірший, хто ще гірший, на потім, після перемоги. Ми, наприклад, ну, всі журналісти, які в тому числі були раніше в опозиції до нинішньої влади, вони зараз притримуються такої думки, і вони намагаються якби витримувати цю позицію. Хоча зрозуміло, що проблеми якби в країні є, немає ідеальних, нікого, ніхто не ідеальний, ніхто не святий. Але в нас зараз є одна ключова задача – це перемогти, а тоді вже буде все інше. Дякую. Це питання самоцензури зацікавило двох наших слухачів. Анонімний хтось пише: вітаю, Діано, чи могли б прокоментувати феномен самоцензури, який зараз залишається панівним в практиці українських журналістів? І Михайло Вінницький, вітаю, долучився з Києва, також про самоцензуру. І прошу це прокоментувати. Мова йде про навмисне замовчування критики щодо невоєнних питань. Провали влади під час воєнного стану, наприклад, в сфері охорони здоров'я, освіти, де проблеми поглиблюються, і ніби не можна критикувати там тих невоєнних сферах. Якби, який коментар на це? Дякую за ваші запитання. Тут я погоджуюся. Я погоджуюся, що десь наші медіа, тут я би навіть сказала, що це не самоцензура, а це не зовсім добрий професійний рівень, можливо, або брак ресурсів. Тому що зараз, ну, чесно, правда, всі виснажені. Деякі редакції суттєво скоротили штати, і основні зусилля, основні ресурси редакції спрямовані на висвітлення ключових подій, які є, так? Вони в основному стосуються війни. І мені теж, до речі, я про це казала вже, от коли сказала про німецьку пресу, і сказала, що в мене таке враження, що вони більше про нас пишуть, ніж ми самі про себе, так? Тобто вони беруть більше тем. І тут це те, чого бракує, в принципі, українським медіа. Ну, зрештою, їм цього бракувало і до війни, і в багато інших періодів. Я завжди про це. Ми, експерти, критикували наших журналістів за те, що бракує аналітики хорошої, бракує аналізу міжнародних подій, бракує аналітики в різних сферах. Це правда, це є. Але тут це питання пов'язане не лише з самоцензурою. Десь працює самоцензура, тут треба дивитися на кожну редакцію окремо. Навряд чи, наприклад, Цензора.нет працює ця самоцензура. Вони досить критичні до влади навіть у військових питаннях, так? Але якщо ми говоримо про Уніан або про 1+1, то там, очевидно, є ця самоцензура. Тому тут треба дивитися на те, про яке медіа ми говоримо з одного боку, а з іншого боку треба дивитися загалом на
на ту складну ситуацію, в яких опинилися наші медіа, і на брак ресурсів фінансових, людських і психологічних також. Тому що я знаю, бо ми також опікувалися трошечки цим питанням психологічної підтримки для журналістів, тому це досить таке нагальне питання. І зараз от всі психологи говорять про те, що через півроку, коли всі були спочатку, знаєте, на такому, ну, на зусилля докладали для того, щоб бути в строю, то зараз іде такий період вигорання і спад, і це дуже серйозно позначається на працездатності багатьох. Ось тому це теж те, з чим, про що ми маємо говорити, з чим маємо справлятися. Це об'єктивна реальність. Дякую. Щодо вигоряння, я не хочу, щоб наша імпреза спричинала тобі ще більше вигоряння, бо ти дуже-дуже багато робиш, Діано. Я думаю, що ми, якщо ще хтось дуже-дуже хоче поставити питання, то я запрошую, але я хочу від імені всіх присутніх і особисто від себе подякувати за таку цікаву-цікаву доповідь. Я багато навчилася, і в мене з'явилася ідея на нашу наступну спільну статтю. То я тобі окремо про це напишу вже після завершення вечора. Я хочу подякувати всім присутнім, я хочу подякувати професор Ференц, що започаткувала нашу нову традицію, чи нову серію імпрез. І особливо я хочу подякувати Христі Колос, яка це все зорганізувала, і Ростиславу Ключицькому за технічну організацію, бо без нього цього би не відбулося, і магістр Олег Дульницький, який допомагав в нашому перехідному періоді. Запрошую всіх на нашу наступну імпрезу. Це буде конференція про перекладання української літератури, яку готує професор Максим Тарнавський, і про повідомленнями, які будуть надходити всім і електронною поштою, і на нашій Facebook-сторінці. О, і магістр Наді Гірилюк за виготовлення нашого оголошення, і що вона займається нашими соціальними мережами. Дякую всім, особливо Діана Дуцик. Дякую, бережи себе. І запис цієї доповіді буде, як завжди, на нашій веб-сторінці nth.ca, на нашому YouTube-каналі. So, ті, що не могли долучитися наживо, зможуть це оглянути пізніше. Дякую всім, до наступного разу. Дякую всім за запрошення і за увагу.